Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Сьогодні у випуску. Затримали серійного нападника на жінок. Три його жертви досі в лікарні. Дві з них знайшли біля монастиря. Та той день почався на вулиці Арсенальній. Тут хлопець перестрів свою першу жертву. Її також пограбував і побив. Згубити назавжди. Тепер львів'яни не матимуть, де шукати втрачених речей. Місто без бюро знахідок. Принаймні, його єдиний працівник через жалюгідне фінансування та перекидання з одного відомства в інше – на межі звільнення. Готуємось до щедрого вечора на львівських ринках ажіотаж. Другий святвечір на Галичині святкують не менш щедро, ніж 6 січня. Тож львівські господині скуповуються вже сьогодні. Вітаю, ви дивитесь наш репортер, аналізуємо події дня, що минає. 17-річний грабіжник попався. Міліція затримала нападника підлітка, який пограбував і жорстоко побив щонайменше 5 жінок. Всі злочини скоїв з небаченим зухвальством, адже двох останніх жертв знайшли непритомними під стінами жіночого монастиря. Ось тут, на вулиці Арсенальній, в досвіда йшла жінка. Не встигла навіть повернути на вулицю підвальну, як її перестрів 17-літній молодик. Хлопець спочатку її побив, а потім пограбував. Жінка зараз у тяжкому стані в лікарні. Коли син прийшов до неї після побиття, не міг спокійно дивитись на матір. Голова сильно була побита і все синє було. Обличчя? Обличчя взагалі синє дуже було. Що, мама щось говорила, тоді розповідала? Та я тоді не міг нічого з нею поговорити нормально, бо вона плакала і сусідні було, і негон було дивитися на неї. Та на цьому грабіжник не зупинився. Після того, що накоїв, попрямував до монастиря бенедиктинок на вулицю Вічеву. По дорозі зустрів ще двох жінок. Одну знайшли непритомну перед брамою, а іншу просто перед головним входом на сходах. Її забрали сестри монастиря. У побитій жінці впізнали прихожанку. Була кров, дуже багато крові, ото що я бачила. Коли мати ігумена викликала швидку і біля брами чекала медиків, почула дивний звук. Тихо тут були, почула таке сопіння, знаєте, таке, ну, стогін, таке сопіння, та й хтось спить, знаєте, так сопе. І так якось я підійшла, дивлюся, а там стирчить нога така з-під машини. Шокована жінка розповідає, що ніколи в житті не бачила такого побитого обличчя. Зараз дві жінки, 80-річна львів'янка та 43-річна мешканка Городоцького району, у лікарні швидкої допомоги. Обидві в комі. У обох жінок є важкі черепно-мозові травми. На даний момент вони знаходяться в коматозному стані на штучній вентиляції легень. І не лише трьох жінок пограбував молодик. Міліції вже відомо про ще два напади на Наукові та Ковжуна. І все це робив 17-річний хлопець. Ось на цьому фото можна побачити його силует. Це стоп-кадр з відео, яке зняла камера спостереження в Арсеналі. Зараз нападника допитують. Особа мешкає в місті Трускавець. Систематично приїжджав до міста Львова, винаймав квартиру, відпочивав у розважальних закладах, заробляв тим, що грабував людей. Коли грабіжник вже забрав речі потерпілої, це були жінки, він продовжував наносити тілесні ушкодження, знущатися із потерпілої і задавати різні питання. Хлопець у своїх жертв вимагав пін-коди від банківських карток, відбирав сумки і мобільні телефони. Щодо готівки, то у жінок біля монастиря хлопець забрав всього лиш 11 гривень. Якщо його провину доведуть, зловмисник сидітиме 10 років за ґратами. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер. Хто винен? На вулиці Городоцькій двоє пішоходів потрапили під колеса автомобіля. У Державтоінспекції кажуть, майже половина аварій стається через необережність пішоходів. За минулий рік через це травмували 96 осіб, 23 людини загинули. Вчора на цьому місці травмували двох пішоходів, які перебігали 4 смуги дороги, хоча неподалік знаходиться підземний перехід. Одна людина потрапила до реанімації, інші чоловіки з переломами – у травматології. Пацієнт Ільницький Володимир Ілліч, 43 років, він вчора доставлений до нас у лікарню швидкої допомоги, зразу госпіталізований в реанімацію 18:30 з важкою поєднаною травмою. Стан його є критичний, він є в комі на штучній вентиляції легень.
Причина багатьох аварій – пішоходи перебігають дорогу там, де їм заманеться. За два перші тижні цього року трапилося 26 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. У цих автопригодах четверо людей загинули і 23 людини було травмовано. З вини пішоходів цього року трапилося вже 11 дорожньо-транспортних пригод. Відповідно, дві людини загинуло і 9 було травмовано. Часто батьки разом з дітьми перебігають дорогу у забороненому місці. Вже цього року у аварії потрапили двоє дітей. Ми стараємося на пішохідних переходах переходити. А ви сучасно ніколи не перебігаєте дорогу? Перебігаємо, але стараємося не перебігати. Особливо ця дорога, вона дуже небезпечна. На вулиці Виговського навпроти лікарні чимало людей скорочує свій шлях. Хоча до світлофора кілька метрів. На запитання, чому переходять не в тому місці, відповідають. А яке тут має значення? Там, де є світлофор, зебра. Ну там, де можна переходити. А перебігаєте отак просто перед машинами? Деколи так. Ну коли спішимо. А вас вчать в школі, що так не можна робити? Так. А чому так робите? Ну, але... Знаєте вже? Тому що я не можу по сходах ходити. ДАІ радить батькам, пішоходам показувати приклад своїм дітям, дотримуватись правил дорожнього руху. Ольга Зеліско, Христина Шевченко, Олег Кухар – наш репортер. До виборів до обласної ради 27 січня не буде. 7 мільйонів для цього в місцевому бюджеті так і не знайшли. Тож обласна ТВК вже готує позов до суду, яким просить визнати протиправною діяльність обласної ради та зобов'язати обласну адміністрацію таки знайти гроші на виборчу кампанію. Хто винен у зриві виборів, тепер має встановити суд. Відповідачем в цьому позові буде Львівська обласна державна адміністрація. І саме постараємося сьогодні його оформити, дооформити і подати. І якщо суд потрактує цей позов як виборчу справу, то рішення в цій справі повинно бути прийняте в межах 2 календарних днів. Якщо це буде в межах загального провадження, то позов можна чекати і до півроку. Обласні адміністрації переконують, якщо відповідати за зрив виборів, то лише спільно з облрадою. Сама одноосібно, одностороння обласна державна адміністрація не може виділити, а це повинно бути затвердженою сесією обласної ради колегіальним органом. На жаль, що не було, повторюю ще раз, що ми внесли, щоб в порядок денний включити це питання для обговорень 28 грудня, але воно набрало тільки підтримку 10 голосів депутатів, які проголосували «за». Облрада ж наполягає на своєму. В бюджеті коштів на довибори немає, тож взяти їх немає звідки. Вчора мені пропонували зняти з одноразової допомоги малозабезпеченим, там є 10 мільйонів. Це кошти, які надходять на лікування. У нас малозабезпечених майже 50% на Львівщині. Сьогодні пропонують, щоб Львів тебе не працювало. Завтра ще щось. Я готовий сідати до дискусії, але після того, як ми знімемо кошти, я, знову ж таки, готовий оголосити людям звідки. Вони зняті. Тому і депутати, і чиновники певні – гроші має дати держава. Як це було до зміни законодавства? Ми багато сьогодні маємо представників у Верховній Раді, у найвищому законодавчому органі, це 25 чоловік. І ми переконані, що все-таки вони можуть спромогтись, щоб ці кошти були як субвенція, виділені Львівській області для проведення проміжних виборів. Та навіть і без допомоги депутатів можна вимагати державних коштів. Це передбачено Конституцією. Однак чиновники чомусь запізно про це згадали. 142 стаття говорить, що витрати, спричинені рішеннями органів державної влади, компенсуються з державного бюджету. Так, можна до цієї статті цілком резонно апелювати, але чому 16 січня з'являється це звернення голови обласної ради? Чому воно не з'явилося 23 листопада, коли було припинено повноваження обласних депутатів? Коли ж обласна рада зможе отримати 7 нових депутатів, замість тих, хто потрапили до парламенту, невідомо. Якщо 27 січня вибори таки не відбудуться, то наступні можуть призначити вже на кінець весни. Тетяна Муравель, Олексій Шелковий, наш репортер. Віддайте пільги. Львівські студенти готувались до акцій протесту у Києві. Сподеї збирались захищати пільги на проїзд, які у них мали відібрати через новий законопроект у парламенті. То скільки ж насправді платитиме за квиток студентська молодь, з'ясовували наші журналісти. Мені, будь ласка, на 14 на вечір до Києва.
Є щось? Так, 14 лютого, 22:35 відправлено, 6:40 в Києві. Купайте інші плацкартні. А плацкарт, будь ласка. Плацкарт не є. Пластовний квиточок? Ні, студентський, будь ласка. Можна два? Будь ласка. Юля їде додому. Як і зазвичай, квиток купує за студентським. Розповідає, що разом із сестрою витрачає і так чимало на проїзд. За два місця до Києва заплатила 118 гривень. 66 гривень дівчата зекономили на двох квиточках. Про новий законопроект Юля вже знає із преси. Говорить, якщо нардепи скасують пільги, по її студентському гаманцю це вдарить відчутно. Я сама з Києва, навчаюся у Львові. Я дуже часто їжджу додому і повертаюся до Львова постійно. І тому високі ціни на проїзд боляче на мені позначаться. Законопроект про вищу освіту, який внесли депутати від опозиції, сколихнув студентів. Нині для них є знижка у 50% на місця у плацкарті та 25% у купе. Новина про те, що ці пільги у них заберуть, молодь занепокоїла. А як ми будемо добиратися додому? Це буде дуже дорого. Це виходить, що ми будемо десь на півроку їздити, може, разів один чи два додому. А так ми їздили кожного тижня. Я подорожую дуже економно, тобто стараюся дуже мало витрачати. Власне, завдяки чому? Завдяки пільгам на квитки. На сполох забили одразу декілька студентських організацій. Втім, з'ясувалося, пільги не зникнуть, бо право на них задекларовано в іншому законі, прийнятому ще у 93-му році, про соціальне становлення і розвиток молоді. Він чинний і дотепер, тому нинішній законопроект з подеєм не загрожує. Є стаття 9 цього закону, де чорним по білому прописано те, що надається пільга 50% на проїзд студентам. Жодним чином, і є інші соціальні пільги цим законом передбачені молоді, це все зберігається, жодним чином закон про вищу освіту не змінює цих пільг. Більше того, за словами ініціаторів резонансного законопроекту, він ще й додасть повноважень студентським радам. Що ж до квитків на залізницю, за них студенти платитимуть, як і раніше. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар, наш репортер. Ціна за паркування у центрі Львова зросте на 2 гривні. Уже в березні на вулиці Валовій має з'явитися перший закритий паркінг. Водіям обіцяють комфорт, але заплатити за нього доведеться дорожче. Вже з весни вулицю Валову закриють для проїзду і обладнають спеціальною системою пропуску машин. Майбутній паркінг розрахований майже на 80 автівок. Інформаційне табло при в'їзді визначатиме, чи є вільне місце. Проте навіть за п'ятихвилинну зупинку водій буде змушений заплатити. На даний момент година паркування по вулиці Валовій коштує 4 гривні, але ми думаємо, що будемо піднімати вартість паркування до 6 гривень 50 копійок. Паркінг обладнають камерами відеоспостереження, адже водії нарікають, що нині ніхто не фіксує, що діється на стоянках. У нас були платні стоянки, але той, що відповідає за стоянки, він абсолютно не несе відповідальності цим. Крім того, що збирає гроші. Ті, хто живе поряд із зоною паркування, матимуть 25% знижки. Втім, це не тішить водіїв. В центрі живуть люди, яким паркуватись ніде. Я, наприклад, колега живе в центрі, йому ніде паркуватися. Чому він має платити, якщо це є скільки? 6 гривень? Прошу дуже. Навіть тих 4 гривні, чому він їх має платити? В місяць це ви проходите 120 гривень. Хтось, може, працює за 200 гривень в день, то що половина зарплати, виходить, за парковку платити? У березні також встановлять 5 паркоматів для туристичного транспорту. Скористатися ними зможуть водії екскурсійних автобусів. Година стоянки коштуватиме 20 гривень. Паркомати будуть задіяні на 5 зонах паркування туристичного транспорту. Це є вулиця Виниченка, Кривоноса, Святого Юри, площа і площа Старий Ринок. І вулиця Мєчнікова. Кожен такий паркомат обійдеться місту у 48 тисяч гривень. Обслуговуватимуть до 30 машин. У Львівавтодорі прогнозують, що паркомати окупляться не раніше, ніж за 5 років. Марічка Поплавскайте, Олег Кухар, наш репортер. Бюро знахідок на межі зникнення, принаймні його єдиний працівник, що лишився в штаті, має намір звільнитися. Каже, працювати далі втомився. Бюджет настільки скоротили, що соромно казати. Останньою краплею стало те, що бюро знахідок забрали у муніципальної дружини і підпорядкували одному із ЛКП.
Пан Мирон є обличчям Львівського бюро знахідок вже понад 10 років. Жартує, в таких умовах, в яких доводиться працювати, це радше хобі, аніж робота. Колись тіл знахідок був при управлінні міліції. Потім бюро відпустили у вільне плавання на самовиживання з жалюгідним бюджетом. Нині воно стає частиною одного із ЛКП. Це вже маразм, каже його завідувач. Допоки бюро було в управлінні муніципальному чи в муніципальній, вони все-таки мали відношення в певній більшій чи меншій мірі до виконавчих структур. Якщо його перевести просто в господарське невідоме ЛКП, то на підставі чого, яке воно буде мати право надавати такі документи силовим структурам і громадянам? Чоловік розповідає, перше, що запитали у нього під час зустрічі в ЛКП, скільки заробляє бюро знахідок. В тому то й справа, що не заробляє і не може заробляти. Хіба, жартує, налагодити співпрацю з кишеньковими злодюжками. Терпець, схоже, увірвався. Навіть якось символічно зірвалась вивіска з фасаду. Двері навіть при виході намагався їх привести в людський вигляд, є матеріали. Але знаючи, що вже практично зібрані торби і чекає потяг, відповідно, руки не піднімаються нічого робити. Хіба що взяти ключі, покласти і сказати дякую за розуміння і за те, що оцінили роботу тут. Єдине у Львові бюро знахідок обслуговує в середньому 3 з лишком тисячі громадян в рік. Бувають дні, що і до півсотні забудьків приходить. Львів'яни ж проти ліквідації бюро знахідок. Потрібно, звичайно, тому що люди часто гуглять документи, паспорти. І я навіть знаю так, що звертаєшся в міліцію, тебе відправляють сюди, дають довідку, якщо тут не повернули. І навіть то виховує людей. Як ти знайшов документи, то навіть самому приємніше віднести, знати, куди занесеш і все. Комусь з людей воно все ж таки потрібно, так? Ось і тому я думаю, що воно має право, щоб його не закрили. Тим часом в управлінні транспорту, яке тепер відповідає за роботу бюро, песимізму пана Максимця не поділяють. Підрозділ – це одна людина, яка працює в бюро знахідок, працювала в одному підприємстві, була на роботі, зараз вона буде на роботі в іншому підприємстві. Що так, це є комунальне майно міста, і ніякого тут полегшення чи ускладнення немає. Бюро знахідок наразі працює, але за скороченим графіком роботи. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Наш репортер. Львів'яни уже готуються до другого святвечора. Стіл на Щедрий вечір галичани готують не менш багатий, ніж на Різдво. Тож львівські господині вже від сьогодні готуються до вечері. На львівських ринках ажіотаж. На ринку ніде яблуку впасти. Пані Ольга прийшла з донькою та внучкою, усе купують за списком. Сільодку купляємо, індика купляємо до колодцю, малі вон купляємо філе куряче, печінку кутрицю, печериці купляємо. Та все, кутю вже купили, мак, все таке, як і на святий вечір купляємо. На пампушки гриби маємо сушені вже. Куплені. Але він же такий не дуже вас пісний, я бачу. Є трохи... Ні, ми пісний, а вже після вечері можна все м'ясне їсти. І справді люди скуповують не лише продукти до пісних страв. Біля м'ясних прилавків черги. І запікають, і холодець, і все, що смачно, то все їдять. Не оминають традиційних продуктів, які на Щедрий вечір обов'язкові. Кутю, мак, ріжки, капусту квашену, закрутку, грибочки. Що беруть? То, що брали на першу вечеру, так і підтримують другу вечеру. То білі, самі натуральні, самі файні гриби, то лисички, ці теж хороші, білий старий, все. А купують найбільше які? Ну, білий, самий натуральний, самий гарний. Торгуються сильно чи беруть? Не дуже. За зв'язку білих чоловік просить 70 гривень, а за кутю, мак та горішки, якщо всього по 100 грамів брати, треба заплатити близько 20. Та деякі господині використовують запаси ще з першого святвечора. Що в мене залишилось? Кутя ще, щоб її доварити. Ну таке, з таких родзинки, таке щось. Більше нічого такого. Все, знову купила. Скільки витрачають, щоб стіл на другий святвечір був щедрим, господині не розповідають. Продавці кажуть, на такі свята галичани не економлять, купують все необхідне. Кожна родина по змозі готує. Так. Це головне не стіл, головне, щоб
дружня родина була, сім'я. Страва – то так, вияв радості, що несе це свято. Христина Гаврилів, Олексій Шелковий, наш репортер. І про те, які традиції сповідують галичани на святвечір, дивіться сьогодні у програмі «Відверта розмова» на 24-му каналі о 21-й годині. А далі про економіку, культуру та спорт. Побачимось. На прямому зв'язку з податковою. До 1 липня цього року кожен касовий апарат в Україні повинен бути під'єднаним до інтернету і передавати фіскальним органам інформацію про розрахунки в електронному вигляді. Зараз кожну покупку двічі фіксують на папері. Один чек клієнту, інший для звітності. Стрічки із касових апаратів магазини мають зберігати 5 років, щоб показати на вимогу податковому інспекторові. За новою системою касові апарати мають автоматично передавати дані на сервер податкової служби. Тож змахлювати зі звітністю важче. Та й працювати буде простіше, переконують податківці. Не треба зберігати купи паперу і менше перевірок. Оскільки певна структурна одиниця податкової служби буде мати підстави для аналізу обсягу отриманої інформації, відповідно відпаде потреба, скажімо так, в деякій мірі масово чи виборочно перевіряти суб'єкти господарювання. Однак для цього усім торгівцям – від великих супермаркетів до сільських магазинів – доведеться власним коштом купити нові або модернізувати діючі касові апарати. З однієї сторони, це є додаткові інвестиції зі сторони компанії, відповідно, будуть витрати великі, і ми не знаємо, як буде вона спрямована, як буде діяти ця програма. А з другої сторони, це все-таки великий плюс, тому що ще одна можливість доказати наші чесні, відкриті відносини в сфері торгівлі. Крім того, за новою системою підприємства втрачають контроль над своїми комерційними таємницями. Є небезпека витоку інформації назовні, тобто будуть знати сторонні особи про те, які певні мають виручки підприємці. Хоча наказ Мінфіну про електронну звітність уже діє, в Україні ще немає жодного нового касового апарату. Виробники лише у грудні минулого року отримали технічні умови і зараз розробляють нові моделі. Коли вони з'являться на ринку, модернізувати прилад можна буде порівняно швидко, запевняють постачальники апаратури. Забирається фіскальний реєстратор, ставиться на ремонт, перепрошивається прошивка, підключається даний модем, тестується і повертається клієнт. Ще півроку українська торгівля може працювати за старою схемою. З 1 липня за паперову звітність підприємців обіцяють штрафувати. Арсен Данилюк, Тетяна Моровель, Олександр Бригадир – наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Крижана фантазія зачарує холодом. Позад фонтану Нептуна на площі Ринок стартує конкурс льодяних скульптур. На перехожих чекатиме вогняне шоу, дитяча анімація та концерт. Семеро авторів, серед яких Старух, Альошкіна, Жолудь, Бенях, Гоза, творитимуть фігури розміром до 2 метрів. Їх оцінюватиме журі у відповідності твору до його ескізу, а також зважатимуть на креативність, композицію, чистоту обробки. Переможця нагородять фірмовою електропилою. Кожен учасник отримує 6 блоків криги розміром 1,5 на 25 сантиметрів. От, і з них орієнтовно блок 100 кілограмів, 120 кілограмів. Філармонія відкриє свої таємниці. Тут влаштують унікальну екскурсію, де покажуть відновлені фасади та інтер'єри одного з кращих концертних залів міста, який звели більш як 100 років тому в сецесійному стилі. Саме в цих стінах виступала Крушельницька, Мишуга, Штраус, Лятошинський, Пендерецький. Учасників екскурсії пустять за лаштунки до кабінету Мирослава Скорика, а також покажуть внутрішній дворик. Розкажуть і чому мовчить найбільший музичний інструмент філармонії – орган. Це також історія будівель, в яких різний час знаходилася Львівська філармонія. Це також історія видатних митців та колективів, які виступали на сцені філармонії і зрештою прославили музичне мистецтво далеко за межами Львова.
чуда знову чекати в дворику ратуші. Театр Воскресіння обіцяє подивувати навіс виставою «Коли ангели спускаються на землю». Вогняне дійство про народження Христа на різдвяні свята зібрало 2,5 тисячі глядачів. На Йордан вистав буде 3 і показуватимуть їх з інтервалом у годину. В ролі ангелів не актори, а МНСники, адже вони екстремально сходять з вікон ратуші. Однак вже самі актори готові стати ангелами. Володимир Губанов, як Юрій Пилипчук, як Володимир Чухонкін, вони такі екстремали, що вони би хотіли трошки політати. На Шрі-Ланку три словни тебе кличуть. До кінця січня купуйте меблі та товари для дому у торговому центрі «Три слони». І вигравайте подорож на двох до казкового острова Шрі-Ланка. «Три слони» – все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Галичанка уже в дорозі. Львівські гандболістки вирушили до Херсона. Там на них чекає двоматчеве протистояння із дебютантом цьогорічної суперліги миколаївським «Реалом». До матчу львів'янки готувались практично в оптимальному складі. Єдина втрата – голкіпер клубу Ольга Чорна, яка зазнала травми ще у матчі з податковою академією. Обидві команди підходять до протистояння у піднесеному настрої. І «Реал» і «Галичанка» сенсаційно виграли, вирвали перемоги у попередніх матчах. Львів'янки вдома обіграли лідера українського гандболу «Карпати», а «Реал» на виїзді забрав усі 2 очки у матчі проти «Спарти». Якомога швидше, вище та сильніше – ось завдання для найсильніших легкоатлетів. На чемпіонаті Львівщини декілька десятків спортсменів бігали, стрибали та штовхали ядро. А призом за найкращий результат для кожного стане перепустка на чемпіонат України. Показують, на що здатні тут і місцеві легкоатлети, і спортсмени з Волині та Закарпаття. Виконують увесь комплекс вправ. Фактично представлені всі бігові види, починаючи від 60 метрів, закінчуючи довгими дистанціями, стрибки, горизонтальні і вертикальні, все, що передбачається номенклатура, окрім метань. Найдовшою на змаганнях є дистанція у 3 тисячі метрів. Тут найголовніше, кажуть спортсмени, стежити за власними силами. У нього десь було 8,57, в мене 9,05, тобто добрих 40-50 метрів. Ну, там він без конкуренції, фактично я 52 кілометри вже опустив і не міг нічого зробити. Не вистачило здоров'ячка, будемо говорити елементарно, та й все. Бракує здоров'я і на сусідньому майданчику дівчатам. Через травми потрійний стрибок вдався не усім. Потрійний стрибок – розбіг, скачок, крок і стрибок – третій. Ну, у мене проблема, напевно, кроці, тобто і стрибку. В другому, ну, не дотягую коліно там. От і тому результат не дуже вдалий. Через хвилювання помилялась і досвідчена Наталія Сахарук. Попередні старти у дівчини були значно результативнішими. Попередній старт був день стрибуна. Це стрибок дуже, ну, у мене був хороший, покращила особисто і до 5,80. Ось і потрійний до 12,40. Сьогодні не дуже вдалі стрибки. Сьогодні скільки? Найкращий – 11,30. За перемогу боролися і в штовханні ядра. Високі швидкісно-силові показники продемонстрував і Сергій Теплов. Я штовхаю способом скачок. Є ще спосіб колового маху, але тут так ніхто не штовхав. Це класичний такий спосіб. Так я і вчився штовхати. Результат сьогодні не був високим, ну, до особистого рекорду, ну, ще далеко. Долали на чемпіонаті іще одну меншу, однак від того не легшу дистанцію у 800 метрів. Тут і стартувати, і бігти, і фінішувати потрібно на одному диханні. Мені бракувало, щоб хтось провів, ну, якогось суперника, ну, не було рівних і трошки було важко бігти. Були б суперники, було б легше. А найсильніші легкоатлети вже в кінці січня позмагаються на чемпіонаті України. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт». Практично без конкуренції. На останніх міжнародних змаганнях львівські каратисти вибороли 4 із 5 зарезервованих місць у збірній України. І саме наші спортсмени привезли додому найцінніші нагороди. Один із героїв національної дружини Ярослав Горуна знайомив нас із технікою свого виду спорту. Насправді інтелектуальне змагання. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» – карате – вид спорту, у якому перемагає не лише швидший, але й хитріший із суперників. Звичайні двобої тривають 3 хвилини, фінальні – на хвилину довші. В нашому виді спорту використовуються удари руками в корпус і в голову, удари ногами в корпус-голову і кітки. Кітки – кіткова техніка.
В голову у нас є дозований контакт, зі всієї сили бити забороняється, але бити в корпус дозволяється досить-таки дуже сильно. Перемагає той, хто набрав більше очок. Їх нараховують лише за технічно правильні удари. Наприклад, за удари руками в голову і в корпус здобувається 1 бал, за удари ногами в корпус дають 2 бали, і за попадання ногою в голову дають 3 бали, і за кидкову техніку також дають 3 бали. Коли розрив між суперниками досягнув 8 очок, лідеру зараховують дострокову перемогу. Проте для цього потрібно неабияк попітніти, адже основна особливість карате – це надвисока швидкість. У нас надзвичайно швидкісний вид спорту, тому у нас стійка не така висока, як в боксі. У нас надзвичайно вона широка і низько треба підсідати. Це потрібно для хорошого взриву, тому що у нас швидкісна робота, відповідно, надзвичайно у нас тренування сконцентровані на розвиток реакції, на швидкість реакції і на підбір правильної дистанції. Тому у нас широка стійка, дуже добре підсідання для хороших взривів, щоб швидко влітати в зону. Без хорошого захисту тут робити нічого. Обороняються каратисти не лише відбиваючи удари. В основному все відбувається на ногах. Це приймається хороша стойка і правильний підбір дистанції. Якщо немає правильного підібрану дистанції, то дистанція заблизька можна отримати, тому що удари є надзвичайно швидкісними. Тому на все весь бій, в принципі, сконцентрований на правильному підборі дистанції. Кожен удар потрібно контролювати. Якщо вдариш засильно, отримаєш попередження. За 4 попередження карають поразкою. Звичайна важливість удару руками – це є швидкість і акцентований удар. Тобто для хорошого акценту удар мусить бути швидким, але як би швидко не вдарили, забор руки, виділення мусить бути в 2 рази швидше. Нога важча, ніж рука. До суперника летить довше. Тому удари нею не лише ефектніші, але й набагато важчі. Це нагріз дистанцію. Підібрати правильну дистанцію, обманути суперника, або через певні удари руками підвести до удару ногою. Тобто удар рукою і після того зразу нога. Каратисти мають надзвичайно великий арсенал китків. Цей технічний елемент оцінюють так само високо, як удари ногами. Аби стати класним каратистом, потрібно докласти титанічних зусиль. Без впертості розраховувати на успіх практично неможливо. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Наш спорт. Такі от справи. Курси, валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось. Євро – 10 гривень 61 копійка, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 26 копійок, польський злотий – 2 гривні 56 копійок. Хороші погодні умови не гарантуємо, але гарантуємо хороші ціни. У сімейній аптеці сезон привабливих пропозицій. Купуйте сьогодні від 85 гривень та отримуйте знижку 10% на наступну покупку. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч. На п'ятницю, 18 січня, синоптики прогнозують сильну хмарність. Температура повітря в день – 6 градусів морозу, уночі – 5 градусів нижче нуля. Вітер північно-східний – 4 метри на секунду. Святкові місяці від «Екодім» з 1 грудня по 31 січня. Вдвічі більше квартир зі знижкою до 4%. «Екодім» – справді якісне житло за доступними цінами. 224-91-00. «Екодім.ком». Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».